Представники штабу національного захисту Дніпропетровської області вимагають застосувати санкції щодо людей, яких вони вважають винними у події 26 січня під облдержадміністрацією. З офіційними заявами вони звернулися до Конгресу США та Єврокомісії. У штабі вимагають арештувати рахунки та майно підозрюваних. Також просять провести міжнародні розслідування їхніх корупційних схем і заборонити в'їзд цим особам на територію європейських країн та США. У поданих списках імена більше 20 осіб. Персональні санкції будуть касатися господина Удода, господина Колесникова, господина Вілкула Ступака, всіх причасних к фінансуванню тітушек в місті Дніпропетровську, всіх, хто був задіяний в реалізації программы по узакониванию тетушек в городе Днепропетровске, первые лица милиции. Крім того, у штабі занепокоєні відновленням трьох кримінальних справ проти свободівців Кирила Дороленка, Ярослава Синиці та Віталія Романського. Кажуть, це неправомірно.